А чи миром, братчику, по-гуцульськи, або «Вітаю, як справи?» по-звичному. У будь-якому разі раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося у історію гуцулів, однієї з найстаріших груп українського етносу. Гуцули – це обличчя Карпат і Західної України. Сучасне життя цієї групи сильно відрізняється від того, як живуть модерні українці у містах-мільйонниках, яких традицій дотримуються гуцули, що притаманно кожному з них. Сьогодні ми разом зможемо це дізнатись. Обіцяємо, буде цікаво. З вами Visit Ukraine. Гайда з нами! Невеличкий вступ. Гуцули – це етнографічна група українців, яка здавна мешкає у Карпатах. Основним видом діяльності цих людей споконвіків було вівчарство, і, як можна здогадатися, вони мешкають на Гуцульщині. Гуцульщина – етнокультурний регіон на заході України. Вона розташована на південному заході українських Карпат і умовно знаходиться в Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Можливо, гуцули асоціюються у вас з якимись культурно-етнічними образами, і якщо так, то хід ваших думок веде у правильну сторону, тому що гуцули – це втілення колориту, мальовничості та експресії всього українського. Згадаємо образи, в яких постають гуцули на картинах і фотографіях. У чоловіків обов'язковим атрибутом була біла сорочка, комір та шви якої прикрашали кольоровими орнаментами. Поверх незаправленої сорочки гуцули носили черес – пояс, який оздоблювали металевими пластинками і прикрасами. На пояс скріпилися люльки, кресала, ножі і всі інші необхідні предмети, якими користувався кожен чоловік. Також в тогочасній моді були червоні суконні або білі полотняні штани, які обов'язково заправляли у вовняні шкарпетки. Ще тоді гуцули щось знали про сучасні тренди. Характерним для Гуцульщини верхнім одягом був сердак – такий собі кітель, який рясно оздоблювався китичками та вишивкою червоного кольору. На літо і зиму мешканці Гуцульщини вдягали різні головні убори. В теплу пору року гуцули могли похизуватися модними капелюхами – крисанями, які мають достатньо фестивальний вигляд, а в холодну пору року популярністю користувався шлик. На ноги взували постоли – незамислуваті капці зі шкіри, які теж обов'язково оздоблювалися якимись металевими прикрасами. Жіночому аутфіту того часу були притаманні сорочки з вишивкою, да такою, щоб кожна кобіта заздрила рясному індивідуальному оздобленню. Це була своєрідна візитна картка кожної пані Гуцульщини. На сорочку надягали запаску. Це своєрідна накладна спідниця із вовняних ниток. На сорочку вдягали кептар – трендовий вовняний жилет, який, як ви вже зрозуміли, теж дуже багато оздоблювали вишивкою, а на ногах завжди виднілися вже знайомі нам постоли. Нескладно збагнути, що Гуцульщина – це про прикраси, різноманітні намиста, перстні, браслети. Видним аксесуаром кожної гуцулки був вінок. В залежності від місцевості вони трохи відрізнялися між собою, але всі знали, що вінки мають бути яскравими, пишними і помітними. Великим плюсом в усіх етнографічних групах та регіонах є те, що місцеві так сильно поважають локальні звичаї та традиції, що притримуються їх донині. Саме тому ці групи зберігаються і продовжують нести історію та культуру крізь роки. Щорічною традицією гуцулів були проводи на полонину. Як ми сказали, найбільш розповсюдженим заняттям для місцевих було вівчарство. З травня до вересня гуцули йшли на полонини – високогірну пологу ділянку і пасли там худобу. Якщо ви думаєте, що сенс роботи заключався в ненав'язливій прогулянці з овечками туди-сюди, ви помиляєтесь, панове. Вівчарі підіймалися на гору, де у 3 з 4 випадків йшов дощ, а в особливо високих точках Карпатських гір міг випасти сніг – влітку. Проводи гуцулів у гори зазвичай шанувалися серед місцевого населення і підкріплювались фантастичним святковим концертом. А чи знайомі ви з таким словосполученням, як гуцульське весілля? Так ось, зазирнімо в місцеві традиції проведення такого чудового свята. Буквально жодне весілля на Гуцульщині ні за яких обставин не обходилося без короваїв, вишиваних рушників, букетів, музики, танців, ігор, жартів та забав. Традиційною дією перед весіллям є приготування весільного деревця – невеличке живе дерево, яке прикрашають китичками, стрічками і бусинами, дружки або свідки нареченого і нареченої. Потім молодий має
тричі покликати наречену. Вони йдуть гуляти весілля і приймати привітання від гостей. Найкращим аспектом всього цього дійства є те, що наречений цього дня може все. Як ми знаємо, в Україні прийнято вінчати молодих у церквах. Так от, наречені на Гуцульщині їдуть до церкви на конях, теж, звичайно, прикрашених. Перейдемо до найсмачнішої теми нашого відео. Поговоримо про національну кухню Гуцульщини. Якщо ви були у Карпатах і не спробували бодай одну з цих страв, вважайте, що ви з'їздили у Карпати марно. Відкривайте нотатник і скоріш записуйте національні страви Гуцульщини, які готують і сьогодні. Ми не повіримо, якщо ви скажете, що ніколи не чули про банош. Це традиційна ніжна кукурудзяна каша зі сметаною, в яку додають свіжі шкварки та бринзу, а подають з білими грибами. Звучить дуже просто, але повірте, це дуже смачно. У якості першої страви спробуйте грибну юшку, яка називається зупа. Оскільки в Карпатах росте нескінченна кількість грибів, вони додаються майже всюди. Бульйон має насичений смак завдяки додатковим традиційним спеціям. Кромплі сподобаються всім, хто не збирається дотримуватися дієти, приїхавши на Гуцульщину. Це картопляна запіканка з декількома видами домашньої ковбаси. Ви тільки уявіть, це фантастичне поєднання смаків. Пальчики оближеш. Не можемо не згадати про бограч – насичений суп, який віддалено схожий на борщ з апетитними шматочками баранини та свинини, овочами та спеціями, який готується на відкритому вогні, щоб надати страві димчастого аромату. А щоб спробувати точно гуцульські страви, а не сучасні варіації на них, їдьте прямо у місцеві села і куштуйте всі страви там. До речі, понад 200 різноманітних турів безпечними регіонами України ви можете замовити на сайті Visit Ukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. Ну, як вам такий невеличкий екскурс в історію Гуцульщини? Якщо вам було цікаво, будь ласка, лишайте коментарі та ставте вподобайки, щоб посприяти розвитку нашого каналу. А також не забудьте підписатися та поставити дзвіночок. Підтримуємо Україну разом. Доєднуйтесь до зборів коштів донатами, волонтерте, надавайте допомогу переселенцям і зовсім скоро на наших теренах запанує мир. З вами були Visit Ukraine. Слава Україні!